Всі малечі, зьомки, добрий вечір! Всім-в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 сім! Ой, Лечко, а чим ти сьогодні займався? Ой, чим я не займався, але найбільше я писав. Що ти писав? Кому ти писав? Рвав листочки, писав, знову рвав листочки. А що всі діти зараз роблять? Зараз всі пишуть листа Миколаївську. Я теж писав, чого мені треба, і те мені треба, все мені треба, те треба, те треба. Потім щось забув, пірвав і знов новий листочок, і знов пишу. Ой, а потім задумався, чи варто мені взагалі писати. А чому? Та я згадав, що я не завжди був чемний, слухняний. Зрозуміло. Але ти знаєш, Левчику, я тобі скажу, це дуже добре, що ти визнаєш свої недоліки. І Миколайчик обов'язково це врахує. Ну, якби ти приховав і сказав, от я весь такий чемний, я ось такий. Але ти молодець, ти визнаєш, що ти десь був неправий і десь трошечки був нечемний. О, це дуже схоже на історію бабці Олі про Петрика, пам'ятаєш? Пам'ятаю! Він розповідав навіть, як це все трапилось. Як Петрик писав листа до Святого Миколая. А давай діточкам зараз розкажемо цю історію, давай? Я думаю, їм буде цікаво, давай спробуємо. Давай, так. Давай, починай. Ти починаєш перший, а потім я. Давай. Ну, був такий хлопчик Петрик. Звичайно, він був жвавий, енергічний і в школі трошки чудив. Чудив. Так. Пригадуєш, що він чудив? Він був нечемний. Знаєте, що він робив? Він смикав за косички Іринку, яка сиділа на першій парті перед ним. Потім в буфеті він розштовхував всю чергу і ставав першим. Ага, хотів без черги купити собі щось з'їсти. Зривав уроки, тому що він смішив всіх на уроках. О, це класно, смішити всі сміли. Та яке класно, вчителька собі не могла з ним дати раду. Ну от, ось таким був нечемним Петрик. І Петрик задумався. Писати мені листа до Миколая чи не писати? Миколай то все бачить. Він бачив, які я збитки робив. Але минулого року то Петрик все робив добре. Він і вірші гарно декламував, і карнавальний костюм такий приготував собі на новорічний ранок, і допомагав усім. А цього року щось з ним трапилося. От трапилося, став він нечемний. А подарунка тож хотілося йому. Знаєте, чого хотів Петрик? Петрик хотів, щоб йому Миколайчик приніс костюм ковбоя. Ох ти, ковбоя! Та це такий шикарний костюм. Там є й капелюх, там є така сорочинка в кліточку. Так, і джинси такі протерчені. Джинси, так. А ще чоботи! О, такі чоботи ковбойські. А тут пояс і револьвер. Пах, пах, пах! І так дуже хотілося Петрику такий костюмчик, так хотілося. Але Петрик листа Святому Миколаївку не написав, бо знав, що йому не перепаде подарунка від Святого Миколая. Та він думав, чи повірить Миколайчик в те, що Петрик може стати краще. І він мучився, погано спав. Цілу ніч не спав. Так, погано спав. Вертівся. А потім зранку прокинувся і навіть не хотів в школу йти. А знаєте чому? Тому що в школі всі діти вихвалялися. Ха, у мене такий подарунок, а у мене сякий подарунок. Такий подарунок, так. А Петрик що би сказав? А мені Миколай нічого не приніс. І він тако ходив-ходив по хаті, ходив, поки мама йому не сказала. Петрику, а чому ти не йдеш подивитись під подушечку? Може тобі щось Святий Миколайчик приніс? І мама ще сказала, чи ти приміряв капелюха? А він, якого капелюха? Капелюха? Вона, як ковбойського капелюха? Він там з-під подушечки виглядає. І Петрик натягнув костюм і сказав собі, Святий Миколайчику, ти мене почув, ти мені пробачив, ти мене зрозумів, що я буду кращим. Якби ви бачили Петрика, як він стояв перед зеркальцем, приміряв костюм, і чоботами дзвенів стукав, і капелюха 15 раз на голову вбирав, і вихвалявся, і дуже захотів Петрик іти в школу. Щоб показати свій костюм і похвалитися перед своїми однокласниками. Похвалитися, який Святий Миколайчик добрий. Та тому, що Миколайчик любить усіх дітей. І він розуміє, що дитинка, можливо, трошки згрішила, не помолилася колись, але він пробачає, бо для нього всі діти однакові для нашого Святого Миколайчика. І знаєш, що постановив Петрик? Що постановив? Він постановив
молитися щовечора. Бо без молитви життя порожнє. Святий Миколаївчику, завітай до кожної дитини, яка тебе просить принести подаруночок. Завітай до кожної дитини, яка вміє молитися і складати обстати. Заспіваєм, Миколай, Миколай, ти до нас завітай, Миколая привітаєм, гарну пісню заспіваєм. Жде його малеча вся, ой, радіє дітвора, і усі-усі дорослі Миколая ждуть у гості. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, Миколая привітаєм, гарну пісню заспіваєм. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, Миколая привітаєм, гарну пісню заспіваєм. Миколай везе пакунки, з ним багато янголят, будуть дітям подарунки, кожен буде цьому рад. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, Миколая привітаєм, гарну пісню заспіваєм. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, Миколая привітаєм, гарну пісню заспіваєм. Йдуть морози люті, і паде пухнастий сніг. Миколая ждуть усюди, всі в оцю чарівну ніч. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, Миколая привітаєм, гарну пісню заспіваєм. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, Миколая привітаєм, гарну пісню заспіваєм. Святий Миколай, ми чекаємо тебе. Ми чекаємо тебе. І справді, дорогі діти, ми усі дуже чекаємо Миколайчика. Мабуть, кожний з вас отримає подарунок. Не сумнівайтеся, тому що ви будете чемні завжди і будете пам'ятати, що треба молитися і чекати нашого Миколайчика. Ви чекаєте на Миколайчика, але в Кодорко і Аеліта чекає на ваші листи. Вам потрібно намалювати подаруночки, які ви хочете, що вам приніс Миколайчик. Багато, багато подаруночків. Намалюйте подаруночки, а ми будемо чекати. А зараз ми не забуваємо почистити зубчики. Так. А потім помолитися до Святого Миколайчика і сказати всім цьомки на добраніч, тому що Левко Дурко і Аеліта уже теж хочуть спадки. І разом з вами прощаємося. Цьомки на добраніч. Цьом-цьом, цьомки на добраніч, цьом. Цьом-цьом, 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 на добраніч. На добраніч.